У Слов'янську з'явився буклет про місто. Про це повідомила начальник відділу культури Марина Олійник на своїй сторінці у Фейсбук. Автор буклету – Людмила Скараписова, голова громадської організації ветеранів. Буклет називається «Місто з поглядом у майбутнє». У ньому викладені пам'ятні знаки Слов'янська, фотокартки природних зон та інформація про громадське життя міста. На театральному заході у школі мистецтв один такий примірник вже передали до Полтави. Видання буклету підтримала Слов'янська міська рада.